7 серпня звернулися керівники садочку «Ластівка» з тим, що у них росте ялинка, яка стоїть на комунікаціях, де провалюється асфальт. Я говорю зараз це для ЗМІ. Де провалюється асфальт, і просять її видалити. Тобто вони весь час займаються ремонтними роботами покриття, і вона росте там дійсно навіть на забор схилилася. І ми в цьому році прийняли рішення в зв'язку з тим, що, по-перше, наша ялинка за 10 років, вона вже прийшла в такий стан, що її важко дійсно збирати. Ми не знаємо, що будемо робити наступний рік, але що стосується цього року. Прийняли рішення, якщо зрізається вже така велика гарна ялинка, вона дійсно гарна, вона 15 метрів висотою. Ми прийняли рішення, що ми можемо цього року поставити і не просто відправити на дрова, а поставити і потішити дітей, саме живу ялинку. Тому хочу звернути всіх увагу і сказати, що ялинка не ріжеться під свято. Прийнято було рішення ще влітку. Просто комісія, є висновки ще в серпні місяці. Ну, вирішили дітей потішити саме живою ялинкою, і хай вона послужить службу.